ЛТБ, Юля! 705 с мобільного. Просто подари мне. Телефонуйте 705 і надішліть пісню коханій людині. Коли я хочу зробити романтичний подарунок своїй дівчині, я телефоную 705. Оберіть пісню. Обираю та надсилаю пісню. Я тебя люблю. Здивуй свою дівчину. Телефонуй 705 з мобільного. Телефонуй 344 та встанови гімн України або інші патріотичні гудки. 344 з мобільного. Мені давно подобалась одна дівчина, але я не знав, як з нею познайомитись. Тоді я зателефонував 705 та подарував їй романтичну пісню. Телефонуйте з мобільного 705 і надішліть пісню коханій людині. Машка, я тебе кохаю! 705 з мобільного. За любов твою душу отдаю, за любов твою. Телефонуй 705 з мобільного та надішли романтичну пісню коханій людині. Я тебе кохаю. Тебе кохаю. Ні. 705 з мобільного. Я тебе кохаю. Телефонуй 705 з мобільного та надішли пісню, яка розповість про твої почуття. Випадково образили кохану людину. Сумуєте і бажаєте помиритись? Телефонуйте 344 з мобільного. За любов твою. Та подаруйте пісню коханій людині. 344 з мобільного. Щоб завоювати серце дівчини, треба заспівати і серенаду. Але ж я не вмію співати. Тоді телефонуй 344 з мобільного. Та подаруй пісню коханій людині. 344 з мобільного.